Є у Фейсбуці прекрасна опція, яка називається там рік тому чи там 10 років тому. Ну, а оскільки в Фейсбуці я з 2008 року, то часом ці спогади приходять, а разом з ними приходять певні спогади. Тавтологізуємо трошки. Отож, про що я писав? Писав про євхаристійну процесію. Дозвольте, я цей свій пост прочитаю про літеру «Це». Самоцитоз це називається, коли хтось сам себе читає. Про процесію та процеси. Євхаристійна хода була гарною і урочистою. Пройшли пів Хмельницького. На початку пошкодував, що не взяв протисонячних окулярів, потім парасольки. Змочило гарненько. Чемний вірянин запросив прихиститися під його креслатою парасолькою. Випадкові перехожі дуже по-різному реагували на кількатисячну процесію, молитви та співи. Це добре. Зміни починаються від здивування. А змін по відношенню до віри у нашому постсовковому з натяком на постмодернізм в суспільстві має бути ще дуже багато. Змінюються і самі процесії. І тут хочу помилятися. Гадаю, що наявність сотень кілограмів цифромила – це ці самі смартфони, цифрові мильниці, так би мовити, спонукає до записів сотень гігабайтів. А наявність у мами фотопристрою схиляє її зафоткати своє процесійне чадо до втрати пульсу. Оскільки не клацання сприймається як непоправне лихо. Як при цьому молитися? Я не знаю. В кожному разі маємо справу із тенденцією перетворення релігійних акцій на такі собі фотозони. Слід очікувати буму нового фототренду сакро-селфі. Стосовно цього сакро-селфі, це виглядає вельми печально. Коли під час таких процесій мами, або хтось інший, зафоткують тих дітей, я час від часу цю тему порушую, тому що найгірше в цьому всьому, що в процесії євхаристійній, по ідеї, мав би мати значення саме Ісус. А він втрачає своє значення, тому що головне значення в цьому випадку мають дорогі дітки, яких зафоткують. І вже не важливо, що це має бути ось це все дійство, ця вся процесія урочиста, це передусім має бути молитва. Дуже часто це може бути схожим на, не знаю, на якусь маніфестацію, на якийсь парад, себе показати, на людей подивитися, але не на молитву. Сенс адорації, бо ця процесія має бути саме адорацією, адоруванням, вдивлянням Ісуса, молитвою, так, звісно, серед міста, так, звісно, серед незручних обставин, так, звісно, цей пост писався ще 10 років тому, рівно в 14-му році, в червні 14-го. Але я думаю, що ця тенденція ось обхухувати діточок і фоткати їх з кожної сторони, особливо на релігійних подіях, вона виглядає вже як певна пандемія, вона виглядає дуже чимось сильно нездоровим. Який висновок має дитиночка з цього всього? Дуже простий, однозначний, і дитинка це чітко запам'ятає. Ісус неважливий, Бог неважливий, процесія неважлива. Єдиний, хто важливий в цьому житті, це я. Батьки, вони також неважливі. Ті дітки, яких зафоткували 10 років тому на тій процесії у Хмельницькому, вже минуло 10 років, тобто, в принципі, це вже дуже сильно дорослі люди. Мені хочеться вірити, що їм це зафоткування ніяк не зашкодило. Але якщо ви зараз чуєте мене, якщо ви на процесіях або на інших релігійних урочистостях займаєтеся нестримним фотканням, то покайтеся і не робіть більше так.